Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Чим живе область?». І сьогодні у нас в студії Олександр Демчук, голова Вітовської райдержадміністрації. Доброго вечора. Ми раді Доброго вітати вас в нашій студії. Пане Олександр, ми знаємо, що ви рік на посаді. За цей час, напевно, відбулись якісь позитивні зміни в районі. Хотілося б дізнатись так коротко, що ви можете себе записати в плюс? Так, дійсно, 4 травня я приступив до виконання своїх службових обов'язків. Що можу віднести до позитивного? Ну, я впевнений, що ті, хто мене зараз бачить з Вітовського району, відчули на собі позитивні зміни в цьому році. Я хочу сказати, що, наприклад, опорна школа, яких дві в області, знаходиться одна з них у нас. Але серед цих двох вона найкраща, я в цьому впевнений. Якщо казати про медицину, також дуже чутливі, відчутні рішення зміни. Якщо казати про ЖКХ, там водопостачання, утеплення, ну, наприклад, 63 вулиці освітлено за цей рік. Ну, я це думаю, чимало. Ну, це не дуже чимало, це дуже гарні показники. Я впевнений, що в інших районах, в селах такого немає. Є освітлені вулиці такі, що вони, навіть якщо згадують про радянські часи, люди люблять. По радянських часів там не було вулиць освітлених. Тому ми це зробили для того, щоб люди могли і в темну добу ходити до крамниць, діти могли ходити, не боячись, в спортивні секції, в спортивні зали, які ми також в цьому році, раніше в минулому році, багато з яких відновили. Ми замінили 100% вікна в спортивних залах по школам, для того, щоб було тепло займатися. Ну, таким чином, зміни дуже відчутні, але я хочу сказати і наголосити на тому, що якихось надзусиль це мені не коштувало. Я хочу сказати, що ці самі кошти, такий же самий, навіть більше бюджет, який ми маємо зараз, він був і до 2014 року. Але долар був по 8, війни не було. В зв'язку з цим такого економічного, важкого економічного стану не було. Тому хай зараз кожен собі задасться питання, а чому тоді не було таких змін? А чому тоді не було таких змін? Я сам не можу зараз відповісти на це питання, тому що не знаю, що заважало попереднім керівникам зробити такий прорив. Я скажу, що якби кожен керівник робив стільки, скільки зроблено за цей рік, Україна за 25 років, навіть не Україна, ці села за 25 років жили б 25 разів краще. І все. Скажіть, будь ласка, от кожного тижня, кожну неділю ми робимо такий невеличкий звіт щодо звернень до голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка. І Вітовський район постійно звучить. То і соціальні проблеми порушуються, і інфраструктура, і ще щось. А з чим пов'язано? Чому до вас не звертаються? Чому до голови області? Адже ну, більшість цих проблем можна було б вирішити на місцях. А хто вам сказав, що там проблеми? Це дзвінки з таких питань. Але коли мені дали, я зробив аналіз, то, наприклад, 80% дзвінків – це подяки. О, цікаво. Цікаво, так. Да. Тому освітяни дзвонять, медики дзвонять, прості люди дзвонять. І дякую, тому що вони бачать ці зміни. Тому, якщо ви бачите, там не проблеми, там кількість звернень. А звернення можуть бути як позитивні, як негативні. А решта, 20%, це питання не пов'язані з діяльністю голови адміністрації в районі. Тобто це державні питання, так. Да? Тарифи на комунальні послуги або автоперевезення, яким займається, наприклад, обласна державна адміністрація і таке інше. Тому, що стосується питань, які я зможу вирішити, люди напряму звертаються до нас. У нас є, в мене своя є гаряча лінія і також звернення громадян, люди працюють. Будь ласка, всі питання ми вирішимо. Тому ви просто... Не так. Добре, я трансформуєте можливо, цю, я можливо не так зрозуміла гарячу лінію. Скажіть, будь ласка, ще таке питання. Протягом цього року і ще я хочу додати. І треба ще зволікати на те, що Вітовський район це 50 тисяч населення. Так? А якщо там брати Кривозерський район або Врадіївський район, так, там не пам'ятаю, десь може 20, то й менше. Тому по теорії ймовірності
по теорії ймовірності. Звідки буде більше дзвінків? Там, де населення 20 тисяч чи 10 тисяч, чи там, де населення 50 тисяч. Да? Тобто ми розуміємо, що там де 50. Тому я ще раз кажу, ці дзвінки 80% – це подяки. Добре. Це таке сподівання на краще дає. За цей рік ми багато, взагалі останні кілька років ми багато говоримо про процес децентралізації. Вітовський район, наскільки ми знаємо, він такий серед піонерів. Як вдалося об'єднати ці громади, з якими проблемами ви стикалися під час цього об'єднання? Ну, спочатку давайте там трохи історії. Як це все відбувалося? Коли мене призначали на посаду, я, до речі, новачок в цій справі, я ніколи не був на державній службі. Як вам державна служба? Відкриття для себе робили? Зробив, тому що я не був як-то вживлений в систему, да, я прийшов зі сторони в цю систему. І мені було дуже легко побачити ті проблеми і шляхи їх найшвидшого вирішення. Тому перше, що я побачив на цій посаді, я собі задав питання, що я можу яким чином швидко зробити, щоб ці позитивні зміни, які відбудуться, потім не міг на них вплинути жоден після мене прийдешній керівник. Що може зробити такого, що не могли зробити попередні керівники 25 років? Що можна зробити таким чином, щоб при той системі, яка існує 25 років, ми втрачаємо села? Тобто рівень життя в селах не покращується. Незважаючи на те, приходить глава адміністрації той чи інший. Мене треба було, щоб був системний підход. І я собі вирішив, що змінити щось на краще, що в майбутньому люди побачать ці позитивні зміни, але їх почати треба зараз. І, можливо, непопулярні, можливо, навіть люди це не сприймають, але зараз треба почати виліковувати. І люди побачать, я вирішив, це децентралізація. Я єдиний, напевно, що, можливо, один із небагатьох в Україні глав адміністрацій, які не чекали, коли люди об'єднаються в селах, як відбувається по всій Україні. Громадська група, ініціативна група в селах створює питання, піднімає питання, або депутати, або голови сільрад. І приходять вже потім до голови адміністрації, кажуть, слухайте, ну ось документи, ми вирішили об'єднатися. Ну так, щоб кажучи, сюди нам повноваження, сюди нам повноваження розпоряджатися грошима. Ми будемо самі господарювати на своїй землі, ми самі знаємо, які у нас проблеми, і самі ці проблеми будемо вирішувати. У нас, в Миколаївській області, в Вітовському районі, відбувалося все в зворотньому шляху. Тобто глава адміністрації спускався, я повністю все літо минулого року присвятив зустрічам з людьми. Я їздив по селу, я звідти не вилазив. Які аргументи ви надавали людям, що це буде корисно? Я хочу закінчити свою думку. Тому я робив те, що не робили інші. Чому? Тому що я пиляю гілку, на якій сиджу. Після об'єднання громад глава адміністрації втрачає посаду. Тобто з першого дня, призначений я був на посаду, я заявив з трибуни, що я буду робити децентралізацію. Такі приклади є, багато таких прикладів. Я думаю, що ви небагато знайдете таких прикладів. Тому що люди, які в систему вживлені, люди, які в системі працюють по 20 і більше років, їм не подобається децентралізація. Їм не подобається ця реформа, тому що вони знають, до чого вона призведе. Вона призведе до втрати їх посадового місця. Тому я до посадового місця не звик. Я не знаю, для мене це нова справа, але я знаю, що децентралізація в майбутньому принесе велику користь. І я, поступляючи своїм особистим амбіціям, пішов на цей крок, тому що знаю, що він того вартий для людей. А що людям казав, як ви кажете, які аргументи були? Тому що супротив, я пам'ятаю, супротив в області був. Люди так само не хотіли, тому що, мабуть, не розуміли, які можливості перед ними відкриваються. Але ж мали бути якісь аргументи, аби переконати громаду. Важко було переконувати. От я вам кажу, дуже важко було. Я не розумів, це доходило я людина емоційна, це доходило до таких, знаєте, навіть протистоянь. Я кажу, я привіз, як то знаєте, як Прометей, я вам привіз світло, я хочу
вогонь, я хочу, щоб ви з тим скористалися, я знаю, що це в майбутньому буде класно, люди не розуміють. Я говорю, вам подобається, добре, вам подобається те, як ви жили 25 років? Ні. Так може давайте щось змінювати будемо? Ні. Краще не чіпайте нас. Та система центрального управління, вертикаль влади, яка існувала 25 років, вона призвела, це утопічна справа, тому що вона призвела до занепаду села. І пропонується той велосипед, яким, на якому їздять вся Європа. І подивіться, які в них села. У них навіть не село, у них маленькі містечки, тому що та інфраструктура не поступається інфраструктурі в містах. В селах є і басейни, і тенісні корти, і футбольні майданчики, і салони краси, і супермаркети нічні, і так далі. Тому чому ми гірші? Чому ми ж теж дві руки, і дві ноги, і розумні. Але чому у нас так не виходить? Тому що система управління у нас, вона не працює. Тому треба зробити так, як зробили вони. І зараз у нас на сьогоднішній день створено в районі із 4 громад 3 громади. Але є ще, люди бачать, що люди ж захотіли зразу, щоб все зараз ми об'єдналися, і зразу все у нас тут зміниться, зразу завтра асфальтовані дороги, освітлення і так далі. Але ні, зразу все не відбудеться. Але ми отримали цей велосипед, тепер треба навчитися на ньому їздити. І це з певним часом пройде. Через 3 роки люди, повірте мені, навіть питання стояти про те, що не треба об'єднуватись, не буде. От ви кажете, навчитися їздити, але ж громади мають функціонувати вже зараз. Чи допомагаєте ви, якісь дорадчі органи, чи допомагаєте ви їм якимись порадами, нормативними документами, чи звертаються до вас? Звісно, ті, хто звертається, голови громад, ми приділяємо всіляку допомогу для того, щоб там були позитивні і швидкі зміни. Тому що, знаєте, в селах децентралізацію пов'язують зі мною. Якщо у когось у голови громади щось не відбувається, щось не виходить, то всі кажуть, Демчук приїжджав і казав, об'єднуйтесь, і все буде добре. А де ж воно добре? Оце він нас обманув і так далі. Тому я перша особа, яка зацікавлена в тому, щоб у голів громад, яких зараз обрали, все вийшло. Тому що я в цьому зацікавлений в цій реформі, і я всіляко допомагаю для того, щоб ця реформа була успішною. З якими проблемами звертаються до вас? Голови громад чи так, люди? Так, голови громад. Це, знаєте, документообіг, це налаштування своєї структури, це у нас є земельніше питання, це окрема тема. Тому, в принципі, у нас серед 3 голів, які об'єдналися, 2 голови у нас – це люди, які були головами сільрад, тобто вони не новачки, вони знають цю справу, але якщо є якісь питання, мої керівники структурних підрозділів залюбки їм допомагають. Єдиний голова, який у нас Воскресенської об'єднаної громади, це нова людина. Але я так розумію, що у людини все там виходить добре, тому що ніяких звернень не було. Тому якщо звернеться, будемо дійсно допомагати. Зараз життя громад, воно триває дещо інакше, по-новому. Так, люди отримали нові повноваження. І ви знаєте, коли у вас більше перспектив, більше можливостей, можна розгубитись. Чи правильно вони направляють свою зусилля сьогодні, як ви вважаєте? Що відбувається в позитивному плані, що змінюється? Дивіться, коли я їздив по селам і казав, шановні, громада, забирайте в мене повноваження, забирайте в мене гроші, бо вони задавали мені питання, кажуть, чого ви до нас їздите? Щось тут, в чому підвох, як вони казали? Чому ви все обіцяєте, всі тут приїжджають, всі обіцяють, і нічого не робиться? То я їм парірував тим, що до вас приїздили всі і казали, я вам зроблю то, дайте мені владу. А я навпаки приїжджаю до вас і кажу, шановні, заберіть у мене владу. Заберіть гроші, які розпоряджаються, і використовуйте на користь своєї громади, на ті потреби, які ви краще знаєте за мене. Тому що 44 села управляти – і 6 селами управляти. Звісно, що 6 селами легше управляти. І маючи при цьому бюджет, і маючи ці повноваження для того, щоб ними управляти. Тому я сильно в
як то кажуть, не втручаюся в діяльність громад, не то, що не сильно, я взагалі не втручаюся, тому що це вже місцеве самоврядування, яке має всі повноваження глави адміністрації майже, які має на це кошти. Тому тільки зелене світло і вперед. Але я хочу звернутися до людей, щоб вони не чекали змін зараз. Тому що громади існують цього там, скільки у нас, 5 місяць буде, не буде, в травні, 5 місяців, як існують громади. Тому швидких змін не може бути. Хай пройде хоча б рік. Щоб могли вже, як то кажуть, на цьому велосипеді, який ми їм дали, хоч трошки почати їздити. Повірте мені, що навчаться їздять і голови громад, і мешканці громади відчують позитивні зміни. І далі піде тільки, з кожним роком буде тільки краще, краще, краще. Давайте поговоримо про гроші. Громади отримали більший бюджет і, звісно, більші можливості для витрачання цих грошей. На що, як правило, люди зараз направляють ті надходження, які вони отримали? Ще раз кажу, для того, щоб розмовляти про кошти і про те, які вони, що вони планують, куди їх витрачати, вам треба сюди запросити голів об'єднаних територіальних громад. Я ж вам відповів, що я не втручаюся в діяльність об'єднаних територіальних громад і не розподіляю їх кошти, не втручаюся в їх план, які, куди вони хочуть розподіляти ці кошти. У них є свої депутати, і вони направляють туди, куди вони вважають найпотрібніше. Ну, як правило, ну ви не можете, ну, взагалі, ви ж бачите, ви ж голова району, як правило, бачите, що змінилося? Як правило, це енергоефективність. І ще раз вам кажу, я голова, але переді мною голови ТГ не звітуються про те, куди вони і на що вони планують використати свої кошти. Розумієте, да? Угу. Тому ви знову задаєте мені питання, і на які я вам професійно не можу відповісти, тому що якщо відповідати, то відповідати за все. Всю інформацію я не знаю. Але я знаю, що гарний господар буде витрачати на енергоефективність, яке в майбутньому заощадить комунальні послуги. І це теж гроші громади. Буде використовувати на техніку, господарчу техніку, тобто, щоб підготуватися добре до зимових заметів, щоб можна було розчистити ці дороги, щоб людям привезти хліб або ліки. Буде приділяти увагу освіті, буде приділяти увагу медицині, це первинна ланка медицини. І буде приділяти увагу, звісно, що дорогам. Тому на це, я впевнений, такі плани у наших голів об'єднаних територіальних громад щодо використання коштів. А далі вже, коли замінять стару систему цю ЖКХ, які далі, коли утеплять приміщення і заощаджені кошти, вже можна направляти на інфраструктуру. Тобто це вже там тротуарна плитка, це вже там паркани, це вже там бордюри, це там стоки під дорогами, щоб не було калюж і болота. Тобто це вже в майбутньому, в перспективі туди, через 2 роки. Добре, згідно перспективного плану, скільки у вас мало бути громад на території району і що ми маємо зараз? І чи внесені ці зміни в перспективний план, чи, точніше, чи затверджені вони вже Верховною Радою? Ну, перспективний план ще був затверджений в 2015 році, угу. Ще до того, як я прийшов на цю посаду. А те, що ми спрацювали, я вважаю, що краще за всіх в області, це факт. Тобто з усіх громад, які об'єдналися у нас, 18, по-моєму, чи 19, в області минулого року, єдина громада по перспективному плану – це у нас в районі Галицинівська громада. Далі, 2 із 4, вірніше, у нас об'єдналося з 4 по перспективному плану – 3. Це дуже гарний показник, дуже гарний показник. Результати в мене вже були на серпень місяць минулого року, я вже знав, що ці 3 громади будуть. Ми подали документи, потім тільки довго чекали рішення ЦВК щодо виборів. Дуже довго чекали. І в грудні відбулися вибори. А так би вони ще й раніше створені були б ці громади. Ми планували до 25 жовтня, у мене план такий був, до 25 жовтня зробити ці громади і вибори.
але обставини, які від мене не залежать. Далі. Із цих трьох громад одна у нас по перспективному плану. І дві – це ті громади, які підпадають під дію так званого закону про олійні плями. Тобто кількість населення громад, яка об'єдналася, перевищує кількість населення тих сел, які не дали згоду про об'єднання. Зрозуміло, ні? Тобто, по перспективному плану, наприклад, повинно об'єднатися там 6 сел. Об'єдналося 3. Ті 3, які не дали згоду, не об'єдналися. Але оця новоутворення громада в межах перспективного плану, вона по населенню складає більше, чим ті, хто не дооб'єднався. І тому, згідно закону про олійну пляму, ці 3 села, які не дали згоду зараз об'єднатися, вони потім будуть приєднані. Автоматично, але будуть вибори. До вибори у раду. Тобто депутатів будуть вибирати ще представників цих трьох сел. Тому, і це також у нас в районі. Тобто інші громади, наскільки я знаю, об'єдналися, але кількість населення в їхніх громадах не перевищує кількість населення тих, які не дали згоду. Тому під дію закону про олійну пляму вони не підпадають. І якщо до них хтось буде об'єднатися, то знову повинні бути вибори. Ну, добре, ви кажете, що за перспективним планом ще одна громада має об'єднатися. Але процес зараз триває? Або це саме ті села, про які ви щойно казали? У нас ще залишилась одна громада, Первомайська. Громада, я впевнений, що в цьому році процес буде завершений, також будуть вибори. І ті села, які зараз в межах перспективного плану, але не увійшли в оці новостворені громади, вони також до кінця цього року будуть дооб'єднані. Добре, якщо або коли вони об'єднаються, ваші повноваження, ваші функції? Ви можете впевнено сказати все? Я свою місію. Я не знаю, але я бачу, що коли громади об'єднані вийдуть на кордони нашого району, Вітовського, функції глави адміністрації втрачаються. Тобто я буду охороняти те приміщення, в якому зараз знаходжуся. Тому що я не бачу. Зараз просто в законодавстві є суперечність. Да? Тобто закон про державні адміністрації він є, а району немає. Тобто це буде, зараз вже такі в Україні 4 громади, 4 райони є, які вийшли на межі кордонів району. І глава адміністрації, разом весь штат адміністрації, просто отримує з бюджету України кошти на утримання, але ні на що не впливає. Я чув виступ пана Зубка, і йому також задавали це питання, як ви задали. І він таку відповідь дав, що зробити зміни до Конституції про префектури дуже важко, тому що треба більше 300 голосів. Так? Але зробити зміни до закону про адміністрацію вони можуть. Тому я думаю, щось вони про це зараз думають, і ми з вами найближчим часом побачимо, які будуть функції все ж таки у тих глав адміністрації, котрі залишились без району, але, як то кажуть, згідно закону про державні адміністрації повинні виконувати якісь функції. Олександр Миколаївич, у нас залишилось не так багато часу, буквально 2 хвилини, враховуючи те, що поки ви все ж таки голова адміністрації Вітовського району. Про найближчі кроки, які ви плануєте зробити на цій посаді, які плани перед собою ставите? Що маєте досягти? Ну, я вже вам сказав, що завершити об'єднання і виконати свою місію, з якої я прийшов, і залишити цю посаду з відчуттям виконаного обов'язку перед державою і людьми. Ну що ж, тоді будемо прощатися, ставимо на цьому крапку, сподіваємось, що у вас все вийде. На все добре, дякую за те, що завітали до студії.